У січні 1918 року на третьому з'їзді Рад пролунали слова вождя соціалістичної революції. Ні один еще вопрос классовой борьбы не решался в истории иначе, как насилием. Насилие, которое происходит со стороны трудящихся масс против эксплуататоров, да, мы за такое насилие. Суспільство, соціум мали звільнитися від моральних заборон. Диктатуру терору більшовики яскраво продемонстрували з перших же днів встановлення своєї влади. Масовий терор в Україні розпочався в грудні 1917 року з вторгнення більшовицької армії. Гаслами жовтневої революції були «Земля селянам», «Фабрики робітникам», «Мир народам», «Хай живуть установчі збори». З установчими зборами було покінчено через два місяці після формування уряду Леніна Троцького. Збори були розігнані, робітничі маніфестації на їх підтримку розстріляні. Ну а замість миру була розпочата громадянська війна, про необхідність якої Ленін писав ще до 1917 року. 17 серпня 1918 року в Петербурзі соціаліст Канігісер убив народного комісара, голову Петербурзької надзвичайної комісії Урицького. 28 серпня соціалістка Каплан здійснила замах на життя Леніна в Москві. На білий терор ворогів робітничо-селянської влади, радянських діячів, робітники і селяни відповідатимуть масовим червоним терором проти буржуазії і її агентів, зазначалося в постанові ЦВК. Ця відповідальна місія була покладена зовсім не на робітників і селян. До речі, і вони згодом потраплять під меч червоного терору, а на спеціально створені політичні органи розправи. Розстріли своїх ворогів таємна поліція більшовиків, так звана ЧК, ВЧК, ВУЧК в Україні, розпочинає відразу після приходу до влади більшовиків, після жовтневого перевороту і утворення надзвичайної комісії. Особливістю періоду 18-го, початку 20-х років була відсутність нормативно-юридичної бази. Нова влада зовсім не намагалася дотримуватися букви закону. Діяла згідно зі своєю класовою правосвідомістю та совістю, користуючись правом безпосередньої розправи. Тільки в Києві було 16 різних надзвичайок. Кожні було надано право самостійно виносити смертні вироки. Голова Всеукраїнської надзвичайної комісії «Латиш за походженням» Мартин Лацис 23 серпня 1918 року в газеті «Ізвестія» оприлюднив своє кредо, критикуючи недостатню рішучість із боку червоних. Установившиеся обычаи войны, выраженные в разных конвенциях, по которым пленные не расстреливаются и прочее, все это смешно. Вырезать всех раненых в боях против тебя – вот закон гражданской войны. Необходимо не только уничтожить живую силу противника, нужно показать, что каждый, поднявший меч против существующего строя, от меча и погибнет. Існувала ситуация абсолютной бесконтрольности в деятельности органів ЧК. Особливо звірствували так звані повітові російської мови уїздні комісії та губернські надзвичайні комісії. Хоча вони формально підпорядковувалися місцевим радам, але ця підпорядкованість була номінальною. «Ми не ведемо війну проти окремих осіб», – писав Лацис у «Червоному терорі» 1 листопада 1918 року. «Ми знищуємо буржуазію як клас». Він повчав чекістів: не шукайте доказів вини обвинувачення. Ви задавайте питання, якого вони виховання, якого соціального походження, якої освіти. Це і повинно бути основним для винесення вироку. Сам же Лацис наводив статистику розстрілів. 18-й рік – 6185 чоловік по 20 центральних губерніях країни. 1919 рік – 3456. За два роки більше 9,5 – це тільки офіційні дані більшовиків. Лацис не опублікував своєї статистики за 1920 рік. Смертну кару ненадовго відмінили.